Значить, дивіться, почнемо з того. Значить, я, тут багато говориться про те, що я там злочинець і так далі, і щось захоплюю. Так, я придбав, от є фотографія, такий будинок. Придбав його на вторинному ринку, не в міської ради, не в парку культури, ні в кого. І купив його за ринковою ціною. Площа цього будинку 735 метрів квадратних було. Не та, який павільйон купили за 300 метрів квадратних, Жуберша 20 років назад, а я придбав 735 метрів квадратних. От. Після того, на повністю законних умовах, з нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу, після цього, згідно закону, звернулися ми для того, щоб оформити землекористування. В парку культури, тут багато розказують про парк культури, є 24 користувача земельних, різними земельними ділянками під приміщеннями, які там знаходяться. Хочу сказати так, Віра Дмитрівна є депутатом багатьох каденцій. В парку культури продали все, жодного приміщення львівська громада в парку культури не має. І в мене склалося таке враження, що я думаю, ну чого ж зі мною так воюють за це? Та воює дуже просто, тому що вже нема що продавати. Вже тепер ще треба то у мене забрати і знову своїм якимось людям з махінаціями і схемами ми то продати. Більше я інакших варіантів просто не бачу. Є 24 користувача. Всі мають для обслуговування різних адміністративних будинків, гаражів і так далі, земельні ділянки. Коли ми говоримо про межі парку. Межі парку є, значить, виділені ухвалою 2005 року, в якій написано чітко. Вулиці і написано в межах фактичного користування. Що означає слово фактичного користування? Якщо є земля, яка знаходиться під будовами різними, під моєю будовою чи моєю дружиною, під кінотеатром, під стадіоном і так далі, і тому подібне, ті землі ніяк не можуть бути природоохоронними. Це, я думаю, зрозуміло і дітям в школі. Це тому, тільки вам не зрозуміло. Тому що я давайте так, пане Лесе. Ви виступали тепер. Тепер є процедура, який не має жодного відношення до закону. Він живе все життя поза законом. Значить, законом передбачається всі будівлі, які є в парку, вони можуть бути і приватною власністю, тому що. Приватна власність. Я маю ухвалу. У 2009 році, коли ми приймали, коли я ще три ділянки не мав. 24 ділянки є. Все пишемо. Значить, 24 об'єкти. Є пише для повного адміністративного будинку. Пане Олег, дивіться. Ні один об'єкт не змінений цільового призначення. Один тільки в Баляш вирішив збудувати житловий будинок. Це 100%. А при чому тут житловий будинок?